Обережно, грип наближається. За цей місяць уже зареєстровано близько 120 випадків захворювань на вірусні інфекції. Медики кажуть, це ще не епідемія. Статистика лікарів свідчить, наразі рівень захворюваності на грип та ГРВІ у кілька разів нижчий, аніж за аналогічний період минулого року. Утім, втрачати пильності не можна, наголошують медики. На початок листопада лікарі прогнозують максимальну активність вірусів, а їх буде три – AH1N1, Вікторія та Вісконсін. Радше стикалися з грипом H1N1 Каліфорнія. Пам'ятаємо, що в 2009-2010 році він вже циркулює 2 роки, і він спричинив дуже важкі захворювання на грип. Зокрема, у нас в області реєструвалося понад 13 смертельних випадків. Переважно це було хворіли і вмирали молоді люди, вагітні і групи медичного ризику. Про небезпеку нових штамів грипу прикарпатські медики говорили на протиепідеміологічній комісії. Кажуть, боротьбу проти сезонних хворіб треба починати негайно. Лікарі чекають на поповнення резерву медикаментів, який уже вичерпав себе. Це стосується симптоматичних та антибактеріальних препаратів. На сьогоднішній день хочу сказати про те, що є в лікувальних закладах близько 2,5 тисяч упаковок такого противірусного препарату, який використовується при грипі як Таміфлю. Використання, терміни використання Таміфлю – це десь 2014 рік, 10 місяць, тобто ще ми маємо рік запасу, і 2016 рік. Достатню кількість антибактеріальних препаратів має в нас тільки Калузька центральна районна лікарня. Із вакцинами ситуація не краща. Перша партія щеплень уже надійшла у медзаклади. Утім, чи вистачить вакцини на усіх – невідомо. Грошей на те, аби закупити її вдосталь, профільне міністерство не передбачило. Ми зараз будемо рекомендувати теж і приватним аптекам, тобто різної форми власності, щоб купляли вакцини. В тому числі будемо зараз рекомендувати місцевим адміністраціям, щоб виділили певні кошти для закупівлі як вакцин, так і тест-систем, так і ліків для лікування вірусних інфекцій. Головне, застерігають медики, у жодному разі не займатися самолікуванням, аби не завдати здоров'ю ще більшої шкоди. Натомість при перших симптомах ГРВІ радять чим швидше звертатися за кваліфікованою допомогою. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.